А хто ж наочно не бачить цю велику, що великих турбот, гніту, нестерпних крив відносно релігії давній руський народ зазнає. Діти вмирають нехрещені, тіла померлих без церковного обряду, як падло виводять з міст. Без шлюбу люди в розпутстві живуть, без сповіді і святих тайн умирають. Хіба це не самому Богу образа, хіба за це не буде помсти Божої? Оце він сказав нас. А це сина. А це сейм Речі Посполитої, де він виступав. Він був членом нашого братства. І таких було кілька людей відомих. Все це відтворено тут у цих експонатах. Оце з бібліотеки колишнього братства. Це збереглися. Так, збереглися. Ось. Це теж звідти. Це таке старше братство було і молодше братство. Старше братство це була еліта українська, яка не спорщилась, а молодше це просто людини. Це теж бібліотеки. Ну, це утвар різна. Радські справи. Це місто Луцьк. Оце ця частина, де братство мало великі маєтності. І ось тут які грунти, які нерухомість мало. І воно було тоді одною з найбагатших організацій. Це недавня картина, яка відтворює загибель одного з братчиків Данила Братковського, поет, відомий такий освічена людина, який мав з Мазепою зв'язки, він поїхав до Мазеп, він написав книгу, яка вийшла у Кракові. Хотів привернути увагу суспільства до утисків цих. Наївний романтик був. Але це все не стало, нічого не змінило. Тоді поїхав він до Мазепи, щоб підняти дух повстання на цьому на правобережжі. Мазепа не пішов на це, він приєднався до Семена Палія, козацького полковника. Написав там маніфест, цим маніфестом йшов на Волинь, по дорозі його схопили сюди у замок і заточили і присудили йому смертну кару. Хоч він був шляхтич український, його не мали судити військово-полковим судом, але його засудили до смертної кари. Він витримав першу ступінь кари, тому що три ступені кари було. Але він вже був в літах, зігнали народ, його провели босим сюди, ось недалеко тут є його місце страти, там ми встановили скульптуру його. І його тут зарубали. Перед смертю він написав такі значущі слова. Заповідаю своїм дітям триматися тої віри, за яку я вмираю. Бо міст, це єпископ, кузина, член братства. Це дуже цікава особистість Олександр Бузелі, дуже великий фундатор. Князь, бачите, монастир оцей, який тут був. Розчистили тут містини, тому що вони були заштукатурені, і вони є теж експонатом. Ну, на відкриття відбудованої церкви приїжджав государ-імператор Олександр III із своїм почтом. Оце натуральна, це дуже так. Дошка того часу, так? Так. Братського храму освящено 1790 років.
оцей, тим Стиславом. Стислав, це все не похоже. Ну от, художник, так же як він теж з уяви дещо малював. Це ті, що мають причетність до історії братства. Це книги братчиків і про братчиків. Книги братчиків, які написані. Це приїзд Стислава. Ось Сверстюк був, це вже в музеї. Тут Лук'яненко був, тут Скіпальський був. Будем, я бачу. Будем. Пізнаваний чоловік. Тут була суцільна руїна, оце, що ми зараз бачимо. Тому що міська рада давала ордери на заселення, і ніхто не хотів сюди селитися. От. І оце... Ви взяли? Я взяв його, і все це, ну, власне, знаєте, більшості за свої це, кошти ви зробив. Знаєте, це дуже добре, що ви зробили це, бо це є історія. Так, це історія. І історію треба нам відновлювати таку, якою вона була. А то Росія спотворила історію. Так. Відновили ми багато книг. Це значить, наші такі афіші про акції, які ми проводили тут деякі.